Навколо світу за 80 днів на велосипеді. Такий рекорд збирається встановити британець Марк Бомон. Розпочне він навколосвітню рекордну мандрівку з Парижа у липні. Велосипедистові доведеться здолати майже 30 тисяч кілометрів і щодня крутити педалі по 16 годин. Попередній рекорд належав спортсменові з Нової Зеландії. Той об'їхав навколо світу за 123 дні.